Тим часом на Дніпропетровщині розширюють ліжковий фонд, аби приймати недужих на корону. Зокрема, у лікарні Мечникова відкрили ще один стаціонар. Він у старому терапевтичному корпусі. Відділення на 70 пацієнтів. Загалом тепер у медзакладі можуть приймати більш ніж 200 хворих на коронавірус. На відкритті нового відділення побувала наша Галина Ізмайлова. Фельдшерка швидкої допомоги Ольга Тимченко щойно привезла в нове ковід-відділення лікарні Мечникова пацієнта. Міряємо сатурацію. Якщо сатурація низька і тяжкий больний, ми веземо її в лікарню Мечникова. А якщо легкий больний, ми веземо 16-ї лікарні. У цих палатах будуть лікуватися ковідні хворі середньої тяжкості. У нас на сьогодні переповнене відділення, яке було відкрите, там на утро 125 чоловік, 26 пацієнтів знаходяться в реанімації в крайне тяжкому стані. Тому у нас виникла необхідність додатково розвернути корпус. Ось цей корпус ми підготовили. Тут, на жаль, нема великого потоку кисню, але є концентратори. І в цьому корпусі будуть середньої важкості хворі. А вже в корпусі старому хірургічному, в реанімаційному відділенні ми будемо приймати найтяжчих. Їх вже пройшло 200, із них 36 в критичному стані. На Дніпропетровщині ще кілька тижнів тому до коронавірусних хворих виїздили разів 6 щодоби. Тепер викликів за 250, каже директор обласного центру екстреної меддопомоги Радій Шевченко. Протягом останніх 2 тижнів бачимо зростання кількості хворих, зростання кількості шпиталізацій. Якщо у першу-другу хвилі це було десь 50%, то на сьогоднішній день 82-83% від тих, кого забирає бригада екстреної медичної допомоги, потребують шпиталізації. І, безумовно, найтяжчих хворих ми рятуємо завдяки фахівцям, завдяки команді лікарні імені Мечникова. У ковід-реанімації Мечникова нині 5 пацієнтів змушені лежати у коридорі, говорить генеральний директор медзакладу Сергій Риженко. Бо не вистачало місць. Та від сьогодні, каже, з відкриттям нового відділення кожен пацієнт зможе лікуватися у гідних умовах. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».